Замість хаотичних вивісок та візуального шуму – гармонійний міський простір. Таке завдання дизайн-коду, який отримала одна з центральних вулиць Хмельницького – Подільська. Як розповідає головний архітектор обласного центру Максим Дружинін, дизайн-код є збіркою правил та рекомендацій, які чітко пояснюють, як мають виглядати самі будівлі та елементи на їх фасаді. Раніше підприємці робили, як їм подобалося і як хто хотів, як заманеться. Ми вирішили то зробити безпосередньо. Управління архітектури розробляє дизайн-код. Фахівці управління, спеціалісти управління викреслюємо його самостійно. І ми вирішили дати певні характеристики і визначення дизайн-коду, вивісок, і для того, щоб було однакове загальна концепція розміщення вивісок і так само фасадів, щоб вони не були різнокольорові. Як результат, місто виглядає охайнішим, каже архітектор. А краєзнавець Ігор Западенко розповідає, сторіччя тому центральні вулиці мали схожий вигляд. Якби ми опинилися тут, на цьому місці, десь 120-100 років тому, що б ми побачили? Ми б побачили практично те ж саме. Перші поверхи – це комерція, це магазини, і практично повністю вони в рекламі, в вивісках, таких причому вивісках, які перебігають на тротуар, на кілька метрів, ще й на стовпах на тротуарі розміщені. Тобто, власне кажучи, ми нічого нового зараз не вигадали певною мірою, і це є продовження тих традицій, які у нас є на центральній вулиці. І певно, що не тільки у нас, а в інших містах України, Поділля. Інше питання, якщо це пам'ятка архітектури, каже Ігор Западенко. За його словами, тут недоречним буде ані пістрявий фасад, ні також. На ньому не може бути муралу, якщо це пам'ятка, навіть найгарнішого муралу. У Хмельницькому свій дизайн-код ще раніше отримала центральна Проскурівська вулиця. А з червня цього року ще й вулиця Подільська. Частина, на жаль, підприємців розуміє, що чим більше вивіска, тим краще для його бізнесу. Ми працюємо зі всіма власниками бізнесу і переконуємо, що сучасне місто таким не може бути. Ми дуже гарно попрацювали по вулиці Проскурівській, і дуже велика частина підприємців пішла на зустріч і змінила, і вулиця Проскурівська фактично через дизайн-код змінилася. Те саме ми плануємо зробити по вулиці Подільській, там роботи набагато більше, тому що вулиця сама дуже жвава, дуже активна, дуже багато бізнесу. Головний архітектор міста Максим Дружинін пояснює, процес таких змін нині гальмує війна, через яку підприємці і так мають економічні збитки. Нові заклади вже розміщують правильні вивіски, роблять вже нові вивіски, погоджують паспорт фасаду, паспорт вивіски, і ми вже рекомендуємо і наполягаємо, щоб було саме так. Ну, неможливо, щоб зараз 200-300 людей в сьогоднішній час просто зняли вивіски і за кошти там по 20-30 тисяч гривень за вивіску сьогодні то зробили. Фахівці управління архітектури розробляють дизайн-код самостійно та надають усі рекомендації стосовно кожної будівлі. Наступною вулицею, до якої розроблять дизайн-код, буде Кам'янецька. Надія Куриляк, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.